Новый судебный процесс по делу Геннадия Труханова готовят Национальное антикоррупционное бюро и специализированная антикоррупционная прокуратура. Следствие завершено. Генеральный прокурор Украины Ирина Венедиктова подписала документ о подозрении мэру Одессы. Материалы дела, собранные следствием, свидетельствуют о совершении тяжкого группового преступления с нанесением ущерба городскому бюджету в особо крупном размере. Генеральный прокурор Украины Ирина Венедиктова обнародовала только самую общую информацию о новом уголовном производстве. Подписаны 5 подозрений. Підозрюваними стали мер міста, низка міських посадовців і один відомий одесит, роль якого уважно вивчалася слідством, щоб ні в якому разі не помилитися і нічого не пропустити. На наше переконання, всі ці люди, абсолютно не виключено, що кількість підозрюваних може збільшитися, були причетні до цілого ряду злочинних дій, спрямованих на заволодіння земельними ділянками в Одесі. Реальне заволодіння землями фігуранти справи називали чомусь орендою, забувши про те, що підробка документів і використання службових повноважень з метою реалізації злочинного плану – кримінальне карання діяння. Загалом, згідно з експертними висновками, збитки міського бюджету склали понад 533 мільйони гривень. Наголошу, що ця сума може змінитися до моменту закінчення розслідування і передачі справи до суду, зважаючи на існування інших важливих обставин, які ретельно опрацьовуються детективами і прокурорами. У нас ніколи не було сумнівів у тому, що такі складні злочинні механізми можуть працювати як годинник лише тоді, коли в когось вистачило нахабства і, напевно, сміливості вибудувати абсолютно чітку ієрархічну модель, де у кожного своя роль, своя функція. До дрібниць зрозумілі компетенції, а на троні ватажок, який вміло смикає за потрібні ниточки в потрібний час. В своем сообщении генеральный прокурор прямо не называет городского голову руководителем преступной группы, но в перечне подозреваемых он упоминается первым, что вполне объяснимо. Без разрешения местной власти ничего не делается.